Ну, не питание. Да не. Ласточка. Tap the screen, guys. Тапаем по экранчику. Стики людей сидить. Ніхто не хоче мені лебедя скинути. Ой, Юля, привіт. На кого плануєш поступати? Зовсім. Я зовсім не знаю. Да, якраз так шефижити. Да, спасіба за лебедя. Що ти мелиш, Владік? Якого економіста? Руслан, привіт. Дякую за сердечко. А місто Славута, Хмельницька область? Ні. Що ні? How are you? I'm fine, thank you. And you? Платочка, то два лебеді. Мені ще ніхто не хоче скидати лебеді. Ну ладно, і ладно. Хорошо. Ні. То привіт. Це Юля. Можемо познайомитися з тобою? Я не знайомлюсь. Where are you from? I'm from Ukraine. Тапаємо по екранчику, будь ласочку. Ой, вже майже 20 тисяч лайків. Так швидко. Nice show. And where are you from? Ладик, що це? Комп'ютерна графіка. Ну, я пам'ятаю, мені хтось розказував. Я не знаю. Я взагалі не знаю, куди поступати, чесно. За кордон точно ні. Це буде тільки десь в Україні. Thank you. Дякую за розочку. Thank you so much. Як буде? Да, вона в Польщі вроді. Як буде лебідь на англійській? Скажіть мені, боже. Дякую дуже. Хоч один мені сьогодні лебедя прислав. Мені подобається. А що ти здавала? Що нам треба для вступу? Лізі Піон? Да. Ну вже один лебедь остався. Вже один. Скоро складаю з анітету, за що? Портфоліо. І все. А до речі, ну добре, а якщо, наприклад, іти далі на якусь професію, що робити? Sven? So, my friend, can you send me some gifts? Like Sven in my aim. Все, в мене вже тупо язик заплітається, я вже не можу говорити. І and heart, so something like this. Яка така професія? До речі, я таки чула, мені хтось розповідав колись, що ти типу лежиш, просто лежиш, і тобі за це платять гроші. Я не знаю, там вроді пару годин якихось. Hello everyone. Подкасаєте анімації. Ну це, напевно, більше за кордоном є такі, типу, щось такі можливості. Будь ласка, ще один лебідь остався. Один лебідь. Дякую за лайки. Я не знаю, це вроді щось за кордоном таке, але там якісь дивне. You can't speak English. I can, but not very well, but not bad.
О, араби. Араби позаходили. Будь ласка, один лебідь. Хеллоу! Дякую! Дякую! Дуже-дуже дякую. Андрій сьогодні рішив вивести цю трансляцію. Чекайте секундочку. В Україні теж є. Я не знаю, чесно. Я зовсім не знаю. Ти, типа, показувала свої роботи там, де малювала, чи як? Тому що я теж вмію малювати, але... Але то, напевно, не моє. Як справи? Справи добре. А в тебе як? Спочатку зайду в храм, а тобі вже не поможе. Нормально. Stop to screen, guys. Stop to screen. Thank you! Дякую! Thank you so much! Дякую! О май гад! Thank you! Я не знаю, як до тебе, чи по-українськи, чи по-англійськи, я не знаю. Дякую! Я, звісно... Перший семестр я тобі теж постійно малювала. Ого. Ні. So, if you want, you can send me some gifts. Oh, please. Last gift. Maybe. Чому? В сенсі чому? Тому що маю хлопця. Сьогодні дома. Hey, hello. Тапаємо по екранчику, будь ласочка. Все, ну я вже біжу, напевно. Там 50. I'm there for you. Oh my God.